Нарешті ти і себе в щось пристойне одягла, сказала Свєтка, мацаючи на манікюреними пальчиками тиснену шкіру на лейблі джинсів. А то все чоловіка та доньку чепурила. Не боїшся, що не оцінять? Не боюся, посміхнулася Ірма. Мене втішає вже одне те, що вони носять придбані мною. Вона підняла вказівний палець догори обновки. Ну, дитина, це зрозуміло. Кожна новинка – іграшка для неї. Завжди цьомне маму в щічку і буде із вдячності слухняною. Свята класнула електрозапальничкою і під чайником зашипіло полум'я. А ось чоловік твій оцінює твої потуги? Вдячний? Щось я не розшифровую твої інтонації, Свято. Ти про що? Про яку подяку особливу?